Дубовський пороховий завод Росії атакував дрон. Роззмі пишуть, що на територію підприємства упав безпілотник. Міноборони про атаку поки мовчить. Натомість пропагандисти заявляють, що БПЛА літакового типу упав на майданчик поблизу цеху зі змішування порохів. Постраждалих і руйнувань нібито немає, але персонал евакуювали. Тамбовський пороховий завод – один із найбільших у Росії виробників порохів для стрілецької зброї та артилерійських боєприпасів. І за останній рік вибухає там уже втретє. У червні та листопаді на підприємстві теж було гучно, тоді померло щонайменше 4 росіянина.